Всім привіт! Ви на каналі «Рожева душа». Я Настя Рудик, за камерою традиційно Саша Слобода. І сьогодні ми знову подолали 150 кілометрів, аби приїхати в поле до нашої і вашої вже разом з нами бабусі Ганни. Цього разу ми розділились. Хлопчики поїхали окремо, дівчатка окремо. І, як завжди, традиційно ми застрягли. Причому два рази. До баби Гани не так-то легко добратися. Ми виїхали перші і, так би мовити, прощупували дорогу, застрягли два рази, але все-таки доїхали. Дівчата виявились кмітливішими, вони виїхали на іншій машині і об'їжджали ті місця, де ми застрягли, і приїхали без застрівань. Так чи інакше, наша команда успішно добралась до баби Гани. Приїхали до бабусі колядувати. Колядку по дорозі вивчили, повторили, але спочатку зайдемо, подивимося, яка там обстановочка, куди собаки ходили в туалет. Трошки приберемося, а далі будемо вже вітати бабусю. І ще в нас сьогодні святкова програма. Будемо смажити шашлик. Добрий день! Добре здоров'я! Ото у вас красота! Ага! Ото клас! Які стіни, все, яке, люкс! Ну. Ідуть на природні води і кремельські, і лібохельські, дивитися. Бам, дивіться, що ми ще нам купили. Таке, туалет такий. А то вам буде зручніше, тільки просто добре, раз і сіли, і накрили, щоб не було добре, запаху. Добре. Польщі люди передали. Оп, які хороші, теплі. Ого. Бачите? Ой-ой-ой. І ще тут всякі штани, носки, кофти такі добрі, зараз вдягнемо вам. І ще всякої їжі польської багато. Носки які, і то ще теж це. Я з автобуса зустрічала передачу ото. А. Да. А я в Луцьку зустріла, і вам привезли. Ай-яй-яй. Бачите, то картина. То моя доця намалювала, каже, передайте бабі Ганні. Ай, моя зазулька. Щоб... Рошеньки. Ну, щоб вам Ай. Сонечко світило, пташечки літали, квіточки цвіли. Дивіться, бабто, що ж ваші картини. Ой-яй-яй, то хорошо. Бачите, то ми їх постирали і в рамку зробили. Так нам люди, дивіться, як гарно повісимо вам. О! Бабо, дивіться, це що вам передали теж. Ікону таку з церкви вам передали. І ще такі дві іконки, то Анна. Анна. Бабо, дивіться, мусорника вам такого ще купили. Вип'єте молоко, бутилку сюди. Вон стаканчик сюди. Дай вам, Боже, здоров'я, щоб ви здорові, щоб Богові служили. Чотири приїхали, три відкривають швабру, четверта знімає. Виїдає очі. Можна, знаєш, кого насморк, хлорку попрацювати і насморк пропаде. Ми знали, на що підписуємось. Вашим псам буду заказали, так от, щоб тепла велика буда буде. Поставимо біля дверей і виселимо їх туди, щоб не срали в хаті. Замикаючи і працюючи. Це шарфік або плед такий. До баби приїхала бідрьонка. Бачу, що можна в баби цей перезимувати. Тут скільки всього їй вона передавала. Розпаковка, як то кажуть. То такі цукерки.
Попробуйте зараз, скажете, як вам. Беріть одну. Як людяники, як, як наші барбариські, тільки то закордонні. Собакам не давайте. А, ні. Ми вже казали, що бабуся споживає тільки холодну їжу і лише ті продукти, які не потребують приготування. Банально через те, що вона не мала на чому їх готувати. Та сьогодні ми вже змурували їй грубку, а саме поверхню, на якій вона зможе куховарити, щось готувати і споживати завжди теплу їжу. Бабине крісло, на якому вона сидить. Кожного разу, коли ми приїжджали до бабусі, вона постійно говорила нам про необхідність провести світло, адже все своє життя вона жила без нього. Коли ми були на ефірі в Києві, вона теж озвучувала, коли запитували, про що вона мріє, що вона хоче. Світло, світло, світло. Вона розказувала, хто їй обіцяв, але його не було. Ми розуміємо, що провести стаціонарне освітлення сюди в поле для одинокої літньої людини ніхто не бачить доцільності, та зрештою це дуже дорого, це мільйони гривень. Але для тих, хто шукає якийсь вихід, він завжди є. І ось. В нас є сонячні панелі, які вже встановлені, які вже працюють. І бабуся має достатню кількість електроенергії. Вона має портативний холодильник, який ми подарили, аби продукти не псувались, адже в хатині вже зараз тепло. Вона може заряджати телефон, слухати радіо, ну і, звісно, лампочки, які освітлюють її оселю. За це світло, яке було зроблене і здано під ключ, ми дякуємо товариству з обмеженою відповідальністю «Кербіс» в особі Романа Свіржевського. Ви зробили надзвичайну справу, і завдяки вам бабуся сьогодні щаслива. Коли ми розпочинали цей проект, навіть не думали, а бабуся і не мріяла, що сьогодні, в святковий різдвяний день, вона буде в теплій хатині із світлом. Бабо, а як вам світло? Є вже світло? Ну, люкс? То ви все життя ждали, щоб світло було? Бодай ні. Дякуємо усім вам, хто долучався фінансово, фізично. Також ваші лайки, поширення, репости – це все є внесок в наш великий благодійний проєкт. І так як сьогодні фінальний випуск, ми вирішили порадувати і себе, і бабусю, пригоститись смачненьким шашликом, який ми привезли, і хлопці от уже його посмажили. Ну так, да. Так як бабуся має собак, а саме, як вона каже, три пси, для нас стала така проблема, що вони випорожняються прямо в будинку. Вони там живуть, їдять і роблять все. Вирішили їх потрошечки виселяти на вулицю, тому встановили їм таку годівничку. Зверху закривається, аби не затікала вода. Надіємося, будуть виходити їсти. І також зробили двері, через які вони зможуть виходити і заходити. Ще замовили будку, яку встановимо поряд з годівничкою, і сподіваємося, що проблема з собаками буде вирішена. Ще займаємося їх лікуванням, ось уже тримаю в руках таблетку, яку маю дати куклі. І надіємося, що все не буде добре. Дякуємо зоозахисникам з Ковеля, які долучаються до допомоги псам. Приїхали вже, вони мене перебирають і порадки таке у хати. Баба така гарна, розчесали, переділи, і красуня. Того, жіночки і того, чотири. І чоловіки ворожтись. На дворі собаки вже не того, ще буду привезти собакам. Пишки і одежі привезли.
Хану замотають. Рано фотографіруєш, хану замотають. Ну. Дивіться, як ми вам трона вашого зробили. Польським пледом накрили. Ага, то польське. Ну, можна женихів вже кликати, бабу до вас, ви така гарна. Кавалери, кавалери. Ой, добре. Все? Ставте нагадування, аби не пропустити наступне відео. Удари долі привели до розчарування, самотності і зневіри. Домашні тварини стали ріднішими за людей. Дуже скоро на вас чекає нова, вражаюча історія. Ви подивитесь на світ та оточуючих людей зовсім по-іншому. Я пригадую, коли ми вперше приїхали до бабусі, ще не знали, що очікувати. Але коли переступили поріг, це був шок, ви могли це бачити, а потім був розпач. У мене перший раз без коментарів, я просто в шоці. Тому що допомогти дуже хотілося, але не знали, з чого почати, що робити. І взагалі не розуміли, як бути далі. Проте поступово почали робити якісь певні дії, поклали початок, далі був створений робочий чат в соцмережі, де ми провели дуже багато часу, там сотні годин голосових повідомлень, зустрічі, якісь обговорення з майстрами. Ми шукали, де вигідно купити матеріали. І дуже дякуємо всім, хто нам давав знижки і якісь інформаційно долучалися, радили нам, що, де, як. Поїздки. І це все, що ви бачите, це дуже маленька частина того, що було пророблено. Насправді була проведена дуже велика і колосальна робота. І сьогодні, коли ми бачимо щасливу таку відкриту посмішку бабусі, вона вже така, я не знаю, як це пояснити, вона не жалілась. Перший раз, коли ми приїхали, вона теж була привітна, вона посміхалась, говорила, але те, що ми бачимо сьогодні, це зовсім інше. Від неї така світла, класна енергетика, і ми розуміємо, що насправді це Різдво, воно для неї особливе. Вона в своїй теплій хатині, з світлом, з кутею на столі, в хатині лунають колядки, і це неймовірне щастя не тільки для бабусі, але й для нас всіх, для тих, хто долучився до цього проєкту і допоміг цьому диву статися. І сьогодні у нас по плану завершальна поїздка. Все, фінал історії бабусі Ганни. Але відчуває моє серце, що буде другий сезон. І тому я думаю, що ми повернемося згодом, коли потепліє. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все кили мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, живіть, поживайте, добра наживайте. Господь дав, щоб ви теж жили, і були батьки добрі, матері ваші, і дітки ваші, якщо є ваші будуть. І щоб ви теж були здорові на цей рік, як були здорові всякий чоловік, як на цей рік. Щоб пшеничка родила, щоб все родилося у вас. Дякуємо! Приїдемо, не скучайте. Добре, бо за вами скучно. Скучно за нами, так? Да?
Ай, Бог дає здоров'я, все, все бабу.